Привіт! Дане відео буде присвячено ось цій помилці парковочного сенсора. Ця помилка в мене почала з'являтися приблизно 3 місяці тому, коли ще був сніг. І я подумав, що сніг просто наліп на сам сенсор і через це видає помилку. Тому що буквально через 3-4 секунди вона зникала. Потім я думав, що це бруд. Аж доки ця помилка не почала вискакувати кожного разу, коли я вмикав задню передачу. І сам сенсор на дисплеї перестав вмикатися. Ось як зараз. Я увімкнув задню передачу, на дисплеї нічого немає і автомобіль пищить. Для того, щоб дістатися сенсорів, потрібно зняти задній бампер. Я нагадаю тобі, як це зробити. Піднімаємо обшивку і за ним знаходяться ось такі барашки. Викручуємо їх і після цього знімаємо фару. Штекер, той що зліва, знімаємо з фари, а правий, сірий, простіше просто провернути і дістати разом із лампочкою. Далі потрібно вийняти по 2 кліпси з кожної сторони верхньої частини бамперу під фарою. Потрібно просто підняти верхню частину за допомогою, наприклад, викрутки, і вони легко дістаються. Далі потрібно відкрутити по 2 гвинти, які знаходяться у задній частині підкрилка. Один під торкс 20 тут і так само під 20 торкс зверху. Ще 2 гвинти тримають наш бампер за задній підкрилок знизу. Обидва під торкс 20, якщо вони в оригіналі. Ну а щоб повністю зняти бампер, потрібно ще відкрутити 4 гвинта по центру. Далі просто знімаємо наш бампер з направляючих, які знаходяться біля заднього крила, і тягнемо його на себе. Однією рукою робити це не дуже зручно, але можливо. Якщо повністю стягнути бампер зараз на себе, то центральна частина буде тримати його у підвішеному стані. І перше, що впало в око, це роз'єм, який йде на наші парковочні сенсори. По-перше, він був повністю брудним. По-друге, просто так зняти його я не зміг. Мені довелося використовувати викрутку, плоскогубці, я травмував ще один палець, але все ж таки я його зняв. І ось що я побачив. Контакти синього кольору. Скоріш за все, вони окислилися, і через це я не зміг нормально зняти роз'єм. І, скоріш за все, саме через ці контакти і виникає помилка на приборці. Незважаючи на те, що майже всі контакти на Renault ідуть водозахисні, все одно якимось чином волога туди змогла потрапити з руками. Найпростіший варіант вирішення проблеми – це очисник контактів. Приблизно так само я вирішив проблему з поганим або незвучанням колонок у задніх дверях моєї лагуни. Там так само є роз'єми, які я обробив, і після цього колонки почали нормально працювати. Обробили контакти, залишили на 10 хвилин і можна збирати. Хоча перед зборкою я все ж таки вирішив зняти всі фішки з усіх датчиків і так само перевірити їх. Вони знімалися нормально, ніякого наліту на них не було, але все одно превентивно я їх обробив. Тож, помилка зникла, датчики нормально показують дистанцію до перешкоди, а значить проблема була саме у поганих контактах. Так, вони водозахищені, але, зважаючи на вік автомобіля, все одно можуть виникати проблеми. Залишається зібрати все назад. Але потрібно взяти нові гвинти і саморізи, тому що ці не пережили зиму. Хоча минулого разу я знімав задній бампер всього лише перед зимою. Сніг і солі зробили свою коварну справу. Всього за 4 місяці. Дякую за перегляд.